Школу по карате Кіокушінкай, яка відбулася в місті Вінниця. Броварська федерація разом з клубом «Спартанець» відвідали зимову національну школу. І ми зрозуміли після багатьох років практикування карате, що насправді ми ще дуже мало знаємо. Шахан Гончаренко показав дуже цікаві елементи, техніки, ката. От, ми тепер будемо працювати далі, відпрацювати свою техніку та вміння. Винесла полезного, що потрібно не лінитися, а тренуватися. Ну, а що більше всього запам'ятати? Більше всього запам'ятати. То, як ми на снігу босиком ходили, прескачається так быстренько, знаєте, аж підскакуєш так, коли на снігу. Ну, це весело, да, дуже сильно. Мені понравилось. Із всього. Саме ярко? Куміте буде. Добрий вечір. Наразі підходить до кінця останнє тренування заняття. Це в нас традиційна вже 27-ма зимова школа, яка відбувається в місті Вінниці. Вона на цей раз зібрала майже 100 учасників з багатьох регіонів України. Ми пройшли за 4 дні програму 12 занять різнопланових, почали вивчати кіхон. Далі, відповідно, техніку переміщення хідагейко, комбінації рінраку, приділили увагу ката. Був присвячений окремий розділ медитації, розділ дихання, принцип дихання сінкоку, принцип дихання ібуки. Так само ми пройшли розділ бункай, прикладних технік, базових комбінацій та ката. Наразі підходить до кінця останнє тренування, де ми проходимо техніку куміте, це поєдинків. Наразі чекають марафон поєдинків, а завтра в нас іспити. Я щиро сподіваюся, що ті студенти, які прийняли участь в школі, з успіхом пройдуть тести як на учнівські ступені, так і на майстерські ступені дані.